Прокуратура передала «Укрзалізниці» 1000 заарештованих вагонів, які належали екс-міністрові Олександрові Клименку. Про це повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіо. За його словами, Клименко заробляв гроші в Україні, навіть коли був у розшуку. Вагони задавали в оренду для перевезення вантажів. Орієнтовна оцінна вартість вагонів – понад 40 мільйонів доларів. Тепер, за його словами, дохід від вагонів надходитиме в державний бюджет України. Річний очікуваний дохід від експлуатації 1000 вагонів, які були куплені на вкрадені в українців гроші, буде складати і приносити дохід в державний бюджет десь близько 150 мільйонів гривень по року.